Маленькі, а вже супергерої. У Дніпрі в медзакладах працюють дві школи супергероїв. Їх відвідують діти з онкологічними хворобами, які перебувають на довготривалому лікуванні. Щодня до них приходять вчителі, корекційні педагоги та вихователі. Протягом 8 років цей проєкт існував на волонтерських засадах. А у 2021-му школа отримала статус державної установи. Як працює школа супергероїв в умовах великої війни – далі в сюжеті. Я сюди прихожу кожен день. Агаті 7 років. До школи супергероїв дівчинка ходить з великим задоволенням. Щоправда, Агата трошки соромиться камери, тому з відповідями допомагає вчителька. Агушка приходить до нас кожного дня. У неї дуже гарні здібності до математики, вона дуже цікавиться цим і в неї все виходить. Викладачі школи проводять уроки для початкових, середніх та старших класів. Займаються із дошкільнятами. Діти навчаються індивідуально і в групах, як очно, так і дистанційно. У супергероїв немає оцінок, а лише обійми, позитивний настрій та радість, каже завідувачка школи Наталія Олійник. Ми по максимуму робимо все, щоб діти, які знаходяться в лікарні і прийдуть в оце освітнє середовище, забували хоча б на час заняття, що вони знаходяться самі в лікарні, там один на один із хворобою. Зараз цю школу супергероїв у Дніпрі відвідує 20 дітей. Ходить до неї і Андрій. Додатково вивчає географію та історію. Готується до тестів. Цьогоріч планує вступати до вишу. Каже, вчать просто і зрозуміло. Має найдовший кордон, де Сполученими Штатами Америки. Це не складно. З тієї ж так ж історії я був в шоці. За 3 хвилини пояснили те, що за всю конференцію поясняють. Тут мені пояснили просто все підряд, що за чим. Це Роман зробив за 5 років. А це Роман. Йому лише 5 років, але він теж супергерой. Потрапив хлопчик до лікарні 5 місяців тому з діагнозом рак крові. Медзаклад малому сьогодні як дім. Рома ділиться. До них часто приїжджають в гості зірки. Останньою відвідувала Оля Полякова. До приїзду співачки хлопчик підготував віршик. Та у нас звізда народу, ну, звісно, Полякова, ну, звіздик моя, а це мені сюди. Батькам школа також подобається, бо вчителі мають індивідуальний підхід до кожної дитини, розповідає тато Романа. Все дуже продумано, все стабільно, все чітко. Ребенок, якщо не може прийти, допустим, під капельницей лежить, учителя приходять, к нему займаються. Все дуже слажено, все прекрасно, просто супер. Наразі в Україні працює 8 таких шкіл при лікарнях. Планують відкрити ще 3, аби допомагати опановувати науку маленьким супергероям, які щохвилини борються за життя. Світлана Пархомук, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».